Рак відступає. У Європі смертність чоловіків від онкозахворювань зменшилася на 10%, серед жінок – на 8%. В Україні ситуація інша. Бракує сучасних фахівців. Когда ты один, ты в поле не воин. Когда нас много, тогда мы можем представить более развернутые какие-то данные, информацию, результаты. Підвищити професійний рівень онкологів взялися приватні медичні заклади. Зокрема, пропонують опанувати один із найсучасніших методів хірургії – лапароскопію. Він дозволяє робити операції із розрізами до 1,5 сантиметра за допомогою спеціальних інструментів та маленьких відеокамер. Відтак пацієнт швидше проходить реабілітацію. Після хірургічного втручання майже не залишається рубців. Держава поки що не в змозі навчити онкологів такої методики. Это обязательная необходимая компонента в последипломном образовании докторов. Потому что на сегодняшний день, к сожалению, вот тренинг в малоинвазивных технологиях, он не имеет вот какого-то такого вектора национальной, государственной программы. У приватній клініці «Лісот» пропонують опанувати новітні методики онкологам з усієї України. Пройти аналогічне стажування за кордоном більшість вітчизняних лікарів поки що собі дозволити не можуть.